На що б ви витратили 1 мільйон гривень? На вещи. 1 мільйон? Да, Для себе? да. Зрозумів. А ви б на що витратили? Купил бы большой дом родителям и машину, наверное. А на мільйон гривень можна купити великий дім? Це 20 з чимось тисяч доларів. Ну большой нет, но Скажіть, будь ласка, на що б ви витратили 1 мільйон гривень? Ну, не знаю, первым делом, наверное, я бы купила квартиру, машину. Та це десь 20 з чимось тисяч доларів. Ну, Да. звідки квартира і машина? Тогда машину. Машину. Да. А бажаєте, знаєте, яку ви хочете? Чи Нет, не не знаю. міркували на це Ні. рахунок? На що б ви витратили 1 мільйон гривень? На бізнес. Який? Якийсь. А ви? Ну, теж на бізнес. Що б ви витратили 1 мільйон гривень? Задонатила в даний момент.